Добрий вечір. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Час підбити інформаційний підсумок дня. Розповімо про події, які стали сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку коротко про головне. З 1 липня проїзд у маршрутних таксі коштуватиме 5 гривень. Виконком затвердив нові тарифи. У Миколаєві сьогодні вшанували загиблих під час Другої світової війни. Міста не поклали квіти до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Україні вшанували загиблих у Другій світовій війні. Цей день встановлено на згадку про початок німецько-радянської війни, яка забрала десятки мільйонів людських життів. Миколаївці зібрались біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. О 10-й годині – хвилина мовчання. Кладуть вінки до пам'ятника ольшанцям, до вічного вогню та на могили загиблих десантників. У Другій світовій загинув кожен п'ятий українець. Гітлерівці зруйнували 250 сіл. Історики досі працюють над уточненням даних щодо загиблих у цій війні. Анатолію Яковичу було 17, коли почалась війна. Жив тоді в Краснодарському краї. Працював я в колхозі. Працював я в колгоспі і пас дійних корів. І якраз о 10-й годині пригнав на дійку. І тут чую, по радіо виступав В'ячеслав Михайлович Молотов про те, що німецькі війська перетнули кордон і наші війська відступають з великими втратами. Я додав собі, щоб піти на фронт. Я фактично 27-го року, мені 17 було. Але я собі додав 2 роки, щоб піти на фронт захищати нашу батьківщину. Ніяких документів не було, ні паспорта. Сказав, і мене призвали. І пішов служити. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тариф на проїзд у миколаївських маршрутках збільшено. За це рішення сьогодні проголосував виконком міської ради. З 1 липня пасажири побачать у маршрутках цінники у 5 гривень. Як і пообіцяв міський голова Олександр Сінкевич, питання підняття тарифів на пасажирські маршрутні перевезення включено до порядку денного засідання виконкому міської ради. Включили його останнім, щоб було часу обговорити це питання. Під будівлею міськвиконкому стоять маршрутки. На засідання прийшли керівники фірм-перевізників, водії, представники громадських організацій. Чекають на початок засідання. Після розгляду 52 питань перевізники заходять до залу, займають всі місця, стоять у проходах. Ребята, заходіть і двері закройте, щоб водителі відчули себе в салоні маршрутки. Встановити тариф на перевезення одного платного пасажира та багажу. У Миколаїві автобусів, які здійснюють пасажирські перевезення в режимі руху маршрутного таксі та звичайно для даних підприємств, які обслуговують міські автобусні маршрути загального користування в місті Миколаєві до 10 км, не вище 4 годин, понад 10 км, не вище 5. Що улучшає? Що покращує цей тариф із тих питань, що ми чудово знаємо? Якість обслуговування, безпеку обслуговування пасажирів. Вчорашній випадок можемо зараз пригадати. Не будемо накаляти обстановку. Що зміниться на краще, якщо ми піднімемо тариф? Минулі рази ми весь цей час на це запитання відповідали, що нічого не покращиться. Зробили аналіз. Перевізники дали нам свої пропозиції. На сьогоднішній день приблизно було, ми розібрали, що 10% повернеться на маршрути. Це перше покращення. Ми збільшили рухомий склад. Ті кращі транспортні засоби, які були, стояли у відділі продаж, вони їх повернуть. І це буде одразу помітно. На минулому засіданні виконкому я ставив питання, яка складова тарифу становить податок. Вважайте, сьогодні на маршрутах міста Миколаєва працює понад 750 водіїв. Всі вони є платниками єдиного податку. Щомісячно тільки з водіїв податки надходять в розмірі з кожного водія, це не менше 750 гривень в місяць. А якщо врахувати, що всі ці машини, транспортні засоби в основному залучені і належать приватним підприємцям, які теж сплачують єдиний податок. Суперечка виникла через пільговиків. Город должен, а ви городу не должны. Я
Я прошу вас всех вести себя спокойно. Вы сейчас, я вижу, вы вот сейчас разговариваете за поднятие тарифа. Сейчас член исполкома выступает. Впереди голосование. Вот чисто логически, вот подумайте. Если вы на него будете вот так вот кричать, повышать свой голос, мешать ему выступать, он же обычный человек. Несмотря на то, что член исполкома... Вы мне мешаете работать, уже слышите. Я вам мешаю работать. На голосування поставили озвучений на початку проект рішення. Більшості голосів підняття тарифів виконком підтримав. Мер озвучив умову, за якою може ветувати це рішення. Рішення прийнято. Я хочу сказати, зачекайте. Рано нема чому радіти, бо насправді у вас є 5-денний строк, під час якого я візьму на себе відповідальність, про яку я сьогодні обіцяв членам виконкому. Вони проголосували сьогодні, тому що я дав обіцянку. П'ятиденний строк. Всі ваші машини повинні бути в онлайні. Управління транспорту та телекомунікації опублікувати цю інформацію в онлайн з посиланнями на веб-сайт, на якому це можна перевірити. 26 числа вибираємо будь-яку локацію, по вашому мнению, по предложению общественности. Смотрим приложение 26 и автомобили, которые перемещаются по городу Николаеву. Я получаю в телефонном режиме эту информацию от вас. И принимаю решение. Принято? Есть. Я подписываю, ветирую решение. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові триває всеукраїнський вишкіл «Нащадки вільних». В рамках цього заходу Миколаївська обласна школа «Спас» влаштувала для учасників бойові ігри «Козацький грай». Підлітки з 13 областей України випробовували свої сили у сліпому бою мішками, штовхачі, щабельному та ножовому бою і колоді. Захід розпочали з бойового хороводу. Розходимося, робимо вдох, вдох і стигаємося з криком риком. Це початок, значить, хлопці збиралися на гуляй-полі, утворювали козацьке бойове коло або бойовий вар, називається, бойовий котел ставлять. Значить, вони бралися за руки, що символізує єдність товариства. Вони двигались по сонцю і били ногами в землю. Ну, це вони пробуждали цим землю. Точно так же вони казали, коли били в землю, казали козацьким риком. Вони пробуждали небо. І таким чином вони пробуджають природу, щоб всі бачили, що на цій землі є такі славні лицарі, козаки, і що вони тут є, і вони хазяїва цієї землі. Для учасників облаштували 6 локацій, де грали у козацькі ігри. Хлопці та дівчата – окремо. Потрібно, ну, як ви бачите, оту палку здорову, колоду називаємо. І треба за неї не після, якщо відпустився, програв. Вийшов за коло, програв. Треба до тих поражати противника, поки він не вийде за коло. Просто викручувався як мог. Ще одна козацька гра – сліпий бій мішками. Перемогу в ній здобув 14-річний Сергій. Хлопець розповідає, такі вправи тренують витривалість та спритність. В цій грі вам зав'язують очі, дають мішок, і ви повинні вдарити супротивника хоча б один раз по будь-якій ділянці тіла. Я більш всього старався почути, де він йде, куди він наступає і де розмахує. На двох окремих локаціях розташувалися дівчата. Вони грали у хвости та шабельний бій. Організатори розповідають, в козацькій громаді у жінок своя місія. Жіноча специфіка – це теж бойова специфіка, але більш тендітна. Ми завжди навчаємось через танці. Тобто всі рухи бойові були вивчені через танці. Будь-яка зброя, яка використовується в сучасному побуті, може бути, наприклад, будь-що, навіть хустинка може стати зброєю.
Тобто вірне використання, дівчата з маличку раніше знали, як використовувати на кухні сковородку і як використовувати її для захисту себе та своєї родини. Організатори вишкіл розповідають, такі патріотично-виховні заходи вчать молодь базовим поняттям тактичної оборони та знайомлять з правилами поводження зі зброєю, загартовують бойовий дух. Головне – це те, що діти повинні відчувати гордість за те, що вони українці. Бо ну, ми різних національностей, да? Є болгари, є поляки, є русські, да? Але ми всі українці. Ми живемо на Україні, ми любимо цю країну. І ось це головне, що вони повинні забрати з собою після заходу. Це фундамент. Поверх – вміння вижити, вміння допомогти близьким, вміння бути лідером, якщо трапилось якесь лихо. З 13 команд в напівфінал пройшли 6. Вони змагатимуться за можливість представляти Україну на міжнародному вишколі «Нащадки вільних» у серпні. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у виставковій залі міського палацу культури і мистецтв відкрилась виставка арт-студії «Акварель». В експозиції 8 робіт керівника студії Миколи Сапільняка та 126 робіт 12 студійників. Всі вони різного віку та професій. Ця виставка стала для них іспитом. Сьогодні виставка прекрасна виставка моїх студійців, які займаються вже 2 роки. Сьогодні виставка – прекрасна виставка моїх студійців, які займаються вже 2 роки. Тобто є частина людей, які займаються 2 роки, і частина людей, які займаються рік, півроку і так далі. Тут присутні натюрморти, гіпсові голови, портрети. Тільки нещодавно ось це ми ходили вже на етюди, тут на Нижньому БАМі, де вони малювали пейзажі. На етюди, тобто на Нижній БАМ, там рисували пейзажі. Серед художників-початківців – Ганна Половенко. 20 років працює програмістом, розробляє програми для бюджетної бухгалтерії. Останній рік присвятила малюванню. Сталося так, що я з самого дитинства мріяла малювати, але мати мені казала, що ти будеш це малювати, це от таке, це не робота. І я це закинула, цю мрію. Але в цьому році я побачила об'яву, що є студія така для дорослих, і я вирішила спробувати. І спробувала. І от за рік, за півроку роботи на цій виставці 2 мої роботи. Кожна робота – це відкриття себе. Всередині відчиняються одні дверцята, інші, інші, інші. І світ навколо, він стає іншим. Відвідувачі роздивляються роботи, фотографували їх. Серед гостей і Анастасія Зозуля. Мені дуже подобаються подобні виставки, бо вони дуже різноманітні і мають різні жанри. На цій виставці мені подобаються найбільше роботи автопортрети та морські бризи. Мені найбільше сподобався портрет Вікторії, автор Супільняк, бо він різноманітний. Мені дуже подобаються морські пейзажі, а тут так точно передані характерні риси автора портрета. Виставка триватиме до 30 червня у виставковому залі міського палацу культури і мистецтв. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі.